Проводячи відпрацювання станції Новоблуч на Придніпровської залізниці, правоохоронці помітили на вагонах сторонніх. Троє молодиків вантажили у мішки доменний кокс. Завбачивши міліцейську форму, крадії кинулися бігти. Та втекти далеко їм не вдалося. Зловмисників затримали та доставили до лінійного відділу. Сотрудники лінійного відділу на станції Кривий Ріг при проведении оперативно-профилактических мероприятий на станции Новоблучная выявлена и задержана группа лиц из трех человек, которые занимались хищением груза, а именно кокс-доменный, путем его сброса с вагонов, которые шли на ArcelorMittal Кривой Рог. В ходе проведения указанных мероприятий данные лица изобличены, задержаны, вещественные доказательства изъяты. Примерная сумма материального ущерба составляет около 6 тысяч гривен. Изъято 2100 кілограм кокса доменного. Даний кокс вони планували реалізувати місцевому населенню по определеним договірним цінам. Як виявилось, місцеві жителі незаконним промислом на залізниці займалися уже не вперше. Двоє із трьох затриманих мають кримінальне минуле за крадіжки та зберігання наркотиків. У своє виправдання чоловіки пояснили, що не мають роботи і крали заради швидких грошей на харчі. Приїхав состав кокса, ми думаємо вночі набрати кокса. Понабирали около 30 мішків, ми почали спускати з вагонів, щоб перекинути в другий состав, хоча б пару мішків вивезти, здати на сигарети, на хліб. Але нам не вдалося, нас задержали працівники міліції. Я з двома приятелями вирішили заробити гроші. Прийшли, побачили в вагонах кокс, знали, де можна продати його. Деньги хотели потратить на продукты. Был единственный раз, вот это я больше не повторится, клянусь. Та покарання уникнути не вдасться, запевняють транспортні міліціонери. Поки що триває досудове розслідування. Покарання ж може сягнути кількох років за ґратами. По даному факту лінійним відділом на станції Кривий Ріг возбуджено кримінальне производство по частині 2 статті 185 Кримінального кодексу України. Кража іменно. Санкція даної статті предусматривает ограничення свободи до 5 років.